сегодня мы снимаем клип на песню, а я все плакала. Це не сольна пісня, це дует з прекрасним, з прекрасною людиною, з Мішою Ліпівою. Сьогодні я задля цього одягла навіть сукню, що я дуже рідко роблю. Плюс Саша вирішила, що сьогодні вона хоче, щоб я була з такою зачіскою, як у неї. І тому вона сьогодні каже. Як відчуття? Поки непонятно. У мене ж перший раз оце все. Масаж? Обличчя? Можна музичку голосніше одразу? Ні, зйомки кліпу. Приготувалися до зйомки. Тиша, будь ласка. Камерите і... У нас немає планів. Ми живемо лише... Я випив каву, і мене трясе, і я нічого не їв. І в цілому... І чуть-чуть переживаю, чуть-чуть. І з-за цього така якась штучечка добра. Состояння нестабільне, скажімо так. Але все буде окей, все буде окей. А я все плакала, плакала, душу рвала. У свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, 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 знала. Навіщо люди сиджають в своїх садах? Це якийсь ужас. Коханечко, ну я чекаю тебе, по-перше, дуже сильно. По-друге, все, поки що все дуже добре. Так. Таке ми чи знімаємо холостячку, але ні, не знімаємо. Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруся, я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Це перший мій кліп. Так що, якщо ви будете дивитись, не обіжайтесь, якщо буде хуйня. Але в цілому мені пай. Що ви подумаєте? Кожна душа доїжджає світло, кожен шукає своє піпітло. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа доїжджає світло, кожен шукає своє піпітло. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Це лучший кліп в мірі. Давайте виставимо кадр і поправимо потім. Нам треба по світлу зараз допрацювати. Мені здається, Льоня захоче більше воздуха. Воздух прилетить. А відійдіть від Наді, будь ласка. Ні, так ти стань рівно в камеру. Кайфані! Знявся в серіалі в головній ролі, і щоб ну, і в фільмі. Так, да, да, це да, було да, от, клас. Я везде сніму. Спасибо, велике. Дякую вам. Дякую. Було дуже класно. Я дуже кайфанув. До мене дуже хорошо ставились. Понімали, що я, можливо, ідіот, і мені це дуже нравилось. Я дуже кайфанув. Будете дивитись. Я надію, що ви теж кайфанете, що цей день не зря ми тут провели, хорошо? А Наді ще до ночі взагалі сидіти. Так що подивіться, і там нажміть все, що там треба нажати. Натисніть, будь ласочка, це дуже важливо. Я думаю, що цю фразу будуть люди повторювати. Що це прикольно, неприкольно. Думаю, це неприкольно. Думаю, це неприкольно. Ти взяв.
що, на сьогодні зйомка закінчена. Я думаю, що результат буде класним. І дуже сподіваємось на те, що вам сподобається ця робота. Ю!